Добрий ранок. Україно, Україно. Ми в Черкасах. Хто там може щось пропустити, подивіться попередні влоги і дізнаєтесь. Зараз ми з мамою йдемо здавати аналізи. Мені треба здати феритин. Мамі, мабуть, теж. Ні. А ти не будеш? Ні. Ти просто так зі мною їдеш? Ого! Це любов. Підтримка. А, зараз треба його онлайн замовити, цей феритин. Ти що, розділила мої ключі? А вони ж ось самі розділились у мене в кармані. Я взагалі не поняла, що це було. Все, здамо кров. І приїдемо назад додому снідати. У нас сьогодні грандіозні плани. Да. Я взагалі восени з дому виходити не дуже люблю. А вранці так взагалі. Не люблю, не люблю. Я думаю, звичайно, що пів на одинадцяту це вже для багатьох не вважається ранок, щоб вийти з дому. Але я так не звикла. Я вже так відвикла. Я ще маю за графіком тільки чистити зубки. Я вже почистила зубки і вмилась. Я буду жалуватися. Все дуже було швидко. Дуже. Зараз, секундочку. Як завжди, не боляче, швидко. Я пам'ятаю, коли мені було років, я не знаю, до 12, до років 16. Я жодного разу, а то й більше, не здавала кров з вени. Мені було дуже страшно. Я це просто, я панічно боялась цього. Я погоджувалась тільки з пальця. Але по факту з пальця больніше. Набагато. Кажу, що боялась кров з вени здавати. Пам'ятаєш, як сильно я відмовлялася? Навіть коли мені призначали лікарі, я така... Ні, якось обійдіться без цього, знаєш. Подумаєш, загальний аналіз крові, типу, зачем він надо лікарю? Так, я не здавала. От, а зараз взагалі нормально. Я не пам'ятаю, як це було перший раз. Ти знімала, по-моєму, це на відео колись, так? Да. Але це було вже років у 18 моїх. Да. Перший раз Маша здає кров з вени. Це було капець. Вона так боялася, думала, що з пальця, ну, типу, норм, а з вени капець, як боляче. Я уявляла, що це, знаєш, як голку прямо туди глибоко мають ставити. О, Боже. Да, я не думала, що, типу, це просто як отак тік і все. І, типу, це отут, там, пів міліметр просто, скільки ага. Голка всередині. Маша, з вени не боляче брати, з пальця набагато больніше. Ні, довір'я і Маша. Ну, бо очі мої це бачили дуже страшно, як я могла очам не вірити. А потім, я пам'ятаю, ще років у 19 мені треба було крапельницю один раз поставити. Uh-huh. І то взагалі я теж, я хоча б вже знала, що з вами брати не боляче, але крапельницю, типу, мені було страшно. Але вам скажу, що крапельницю дійсно неприємно, бо... Воно там стирчить 3 години. Воно там стирчить 3 години, да, і ти, типу... Отлично. І плюс там сам препарат, ти ж відчуваєш, що воно таке там тепленьке. Коротше, я не знаю. Тут більше про психічний стан. Да. А не да. Про... Скоріше того. Ти стоїш, ти лежиш, типу, тут прив'язана штука, а там ходять медсестри, і ти такий, пожалуйста, не зачепіть! Типу, це стрьомно. А вона ще якось її вирішила трошки подвинуть. Вона не там стояла. О, Боже. І я просто така, помогіть. Ну, нормально. Ну, я не була дуже задоволена. А, у мене ще й потім
розлад шлунку був після тої крапельниці. У мене ж була негативна. Да, не то, що ну, негативна реакція, ну типу я конкретно просралась, вибачте за подробності. Тобто, в мене із самого ранку, коли мені зробили крапельницю, до самої ночі у мене був експіріанс по крапельницях. Спочатку я годину лежала, оце мене крапали, потім я їхала до. А, потім я заплатила за це 8 тисяч. Це окрема історія. А потім я приїхала додому, ще й просралась після того. Ну, типа, все пішло не по плану. Ні, просратися то було по плану, бо це... А вона мені не сказала цього, я не знала, я просто думала, що це. Ну, потім я вже коли тобі подзвонила, спитала, чи це норм, ти мені сказала, що да. Ой, ладно. Але ж у мене немає медобразування. Про упреки в коментарях. А. А медсестра з медобразованням не сказала. Не сказала мені. За 8 тисяч. Могла б попередити. Могла б. Да. Могла б. Коротше. Кров все нормально. Я здала. Здала я тільки феритин, бо мені цікаво, який він зараз і чи треба пити залізо, тому що якщо залізо падає, феритин падає і волосся випадає сильніше, і плюс зараз ще осінь, оця лінька, плюс я зараз перехворіла ковідом. Коротше, якщо в мене ще й феритин низький, то мені точно треба починати пити всі вітаміни, залізо і так далі. Далі конфетку. Не їж її зараз. Точно. Ну, тому що це все одно цукор, цукор, підшлункова, інсулін, глюкоза. Ну, неправильно їсти тут на голодний шлунок. Нема, в смислі, тут цукру. Там немає цукру, але це солодке, це все одно. Це все одно, що ти зараз... Блін, варення без цукру. Це. Отлично. Ладно, поїхали додому, я хочу снідати. А ну, оп, туди. Ми приїхали вже додому і зараз снідаємо. Я така запухша, хоча я не виглядаю такою запухшою, в принципі, як я себе відчуваю. Навіть у мене тут просто, не знаю, капець. Дуже багато солі вчора. Да, просто дійсно ми вчора нажралися, знову якоїсь херні були в китайському. Я не знімала вчора влог, мама знімала, я знімала сторіс. Ми були в китайському закладі, наїлись там цих зажарених пельменів китайських і курки в кисло-солодкому оцтовому томатному соусі. Потім ми їли дома, що ми їли? Чіпси, печені овочі, в яких було багато спецій, мама додала, мама запікла батат з гарбузом. Потім я напилася води після того всього і проснулася, відчуваючи себе, ось він запухає. Ось. Ще й рано проснулась. Півдесятий. Ужас. Так що зараз ми поїмо, потім проведемо себе трошки до ладу. Приїде бабуся до нас, прийде, точніше, вона поруч дуже живе. І поїмо. І знов поїмо. Так, да, знов поїмо і знімемо разом відео. Мені і ще одне розмовне на канал. Бо поки я тут з дівчатами разом, треба щось записати. Давно не знімала таке. Ось. А потім бабушка хоче, щоб ми всі разом приготували фаршировані перці. Бо я хочу навчитися їх готувати. Але, звісно, після того, як бабушка розказала, скільки всього треба зробити, я вже не дуже сильно хочу їх навчитись готувати. Але бабушка вирішила своїм обов'язком вже мене все одно навчити, тому бабушка прийде сьогодні з продуктовим набором до нас. Будемо готувати фаршировані перці. Я вам, мабуть, на влог познімаю, як це буде. Отак. А чому ми ще твою маму не дивимося? Не поняла. Голосовий пошук на мікрофоні. А, ого! Я подивлюсь, тут зараз англійська стоїть, а треба, мабуть, спочатку переставити на українську, так? Да? Мами телевізор, якого можна так в пульті говорити. Супер мама.
все знайшло. Офігеть. От це да. А за скільки ви телек купили? Такий, він просто вообще не висне. Ну, це остання модель Samsung. Ой, LG. LG, да. Він не висне. Я не помню. Ну я ж платила. Я ціни не пам'ятаю. Тоже хорошо. Так. А що ми дивилися вчора? Ми тут. Ти тут дивилась випуск? Угу. Це був уже кінець? Супермаму, типу, вже назвали? А хто виграв? Красотка, так. Красотка, красотка. А, виклик все нормально. Так, угу. Да, але Кропачов нікому не дав 10. А, так я от бачиш, теж. Вони буває. Самі. А другою, знаєш, хто була? А? Ота припижена. Іра Смінко? Понятно. У нас гості тут дивіться. І купи. Привіт. І купи оту. Ми зняли відео, де ми говорили про все на світі. От це, от, знаєте, хлопці, стосунки, весілля. Потім вам виставлю подивитися. Так, будемо перці робити. Так, да, сьогодні ми зараз всі ще трошки роз'їдемося по своїх справах, а потім ввечері ще раз зберемося і будемо готувати. Що? Фаршировані перці. Я хочу навчитися, я вам вже говорила. Але я теж хочу навчитися. Падлу, але бабушка вже все принесла і в нас немає вибору. Да. Вона все вирішила за нас. Зараз я виставлю розмовне відео з Асею на каналу. І потім поїдемо з мамою на ту нашу квартиру попередню. Мені треба, щоб ти розказала моїм підписникам, де це ти живеш, бо ніхто не розуміє, де ми знаходимося. Я живу в Прима. Ні, потім, попозже. Попозже, не прямо зараз. В цьому влозі, але попозже, бо мені треба попрацювати. Мама ледь стрічку включає. Включила. Та пофіг, і так все хорошо. Виходить, коли це дзеркало включено. Ти вже не хотіла. Ну що, я синя. Ну, потому що виключи і включи, ти що, не знаєш, що робити. Мама наполягла. Ми приїхали додому. Ми приїхали додому на стару квартиру, ну, нашу. Тут мама хоче деякі речі забрати з собою додому. Також пуховичок там якийсь хоче тепленький. Я тут глянула, чи нічого мені більше не треба, в принципі, ні. Ну так. Тут ще ця квартира не здається, нічого такого. Вона у нас запасна. Я як приїжджатиму, можу тут лишатися. Речі ми тут, ну, типу, одяг там не сезонний зберігаємо. Якийсь там хлам. От. Але мама сюди часто приїжджає. Теж якісь речі там перевозить. Посудомийку регулярно приїжджає, включає, бо щось вона каже, що начебто не можна, там щоб вона тиждень стояла, посудомийку треба типу раз на тиждень запускати бажано. Тут ця мама катається. Ось так, а так то мама зараз переїхала в нову квартиру. Вона потім розкаже, що там, де, куди і як. А тепер мама живе в класній хаті. Почала останнім часом губи фарбувати частіше, мені так подобається. Давно так часто губи не фарбувала, а тепер кожен раз фарбую. Оця штучка для перців офігенна, мама сказала. Вообще, мабуть, не в контексті, не зрозуміло, що. Зараз ще раз поясню. Ось у нас ціла тарілка перців болгарських, які, зараз у мене фокус тут, ага, які ми будемо зараз фарширувати. Оця штука ми купили вчора в магазині, такому типу Аврори, тільки там все для дому тільки. Це чистилка для болгарських перців, щоб оцю внутрянку діставати. Бабушка сьогодні їх оці всі почистила для нас. Сказала, що це капець як зручно. Так, раз, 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 оп, і все, сполосни ще раз, пожалуйста. Там якась штучка, вона зачіпається і витягує саме.
Так, а стоп, а мы не маємо спочатку перці сварити? Ні, воно все раз. А, понятно. Тоді все простіше. Угу. Бабушка, вона взагалі продинамила нас, планувала прийти до нас на вечерю, це знала все готувати. Ми їй подзвонили, вона сказала, ні, дівчатки, сорянчик, я буду вдома. М'ясо. А вона принесла сьогодні фарш готовий для огурців. З рисом і з цибулею. Все готово, просто засунути і смішати. Я тут вже поставила бульйончик. Бульйончик у мене був з індичка. Такий навар стекло. Індичка? Да. Я варила індика. Зараз... Так що, зараз я буду перший раз в житті фаршувати перці. Я цього ніколи не робила. Але хочу вміти. А ну повернись і на мене це тепер ще раз скажи. Зараз Маша буде вперше в житті фарширувати перці. Я? Тільки не я. В смислі, хто? Вдвох. Бабуся тебе хотіла навчити. Я не намагалась навчитися. В общем, моя мама принесла просто все. Фарш готовий, який сюди треба начинити, і навіть почищені перчики. Чистила вона оцією чистілкою, якою я вчора їй презентувала. Вона щось мені її принесла, сказавши, що вона дуже класна. Общем, а чому вона у тебе залишила? Сподівається, мабуть, що я буду теж перці готувати. Може, так і буде. Yeah. Тут у мене вже вариться цибулька з морквою, ну, гріється. І бульйон, який застив холодець. А бульйон був з індички. А це ще Маша буде начиняти перчики. І туди складати так рівненько. Тик-тик-тик-тик. Да? Відчуваю, що мене використали всі ці афери. Ні. Наоборот. Тебе намагаємося долучити до домашньої кухні. А ти сама не хочеш її готувати. Я готую багато всього. Хорошо, от а перець. А ти забажала перці навчитися. Це ти захотіла. Знімаю цю мені. А я сама можу. От перець. Звичайний. Найдешевший перець. Руки якраз тільки що помила. Почищений. Я так люблю трохи це сире м'ясо. І туди. І туди. Туди плотненько туди запихуй, прям хорошо, щоб натрамбовуй, коротше. Чим більше запихнеш, тим краще буде. Да? А ти що командуєш? Ти взагалі не знаєш. А я теж долучусь. Ти взагалі не знаєш, як і готовиться. Не знаю. Нам бабушка так на словах розказала, що зробити. Ну, все пояснила, все зрозуміло. Ну, що, я стою, штампую оце. Я просто дуже люблю фаршировані перці. Більше, ніж голубці навіть. Мені більше подобається смак тушкованих оцих перців, аніж капусти. Пишіть, чи ви вмієте їх готувати. Це цікаво. Так, і треба, мабуть, кудись їх складати, так? Так, в іншу якусь місочку. В іншу місочку. О, начинила. Ну, поки що. Та маленька. Подивись, скільки перців. Ні, став, ще одна є, а потім ми будемо перекладати туди. Добре. Ну все, зараз включимо супермаму і будемо це толкати. Да, я теж долучаюсь. Відчуваю себе трошки дивно. Що? Не знаю, це якось не дуже приємно. Толкати перці? Да. Я ще не розумію, чи там повітря, чи то я вже вперлася. Край. Ну, узнаємо. Так, а що бабушка робила з фаршем? Там просто цибуля вона вже посмажена, ж правильно додала? Мабуть, так. Да. І цей рис відварений. Ні, не відварений. Ні, від... Недоварений. Недоварений, так, да, він такий, альденте. Альденте, да. Просто фарш ще холодний, і пальці замерзають. Та ладно, у нас вдома тепло. Чого ти в світрі? Тобі не жарко? Мені в цій кофті взагалі. Я просто в шортах, у мене контраст, поняла? А ти в штанах і в топі. Так і виходить. Мама, ти дивишся? Мама, ми от ділимо. Да, ми правильно робимо все.
Мама буде дивитися і ржати, що ми довго це, мабуть, робимо. В неї рука вже набита, вона так тик-тик-тик-тик-тик, 5 хвилин і все, готове. І начинені. Да. Бо там вже щось шмажиться, шквариться, Кеті вже пригає, хоче щось від неї теж. Ну і, в общем, вона робить все дуже швидко. Я те, що вмію, теж роблю дуже швидко. А перці в житті не готувала, ні перці, ні голубці. Да, така а я голубці один раз робила. Навіть Маша робила голубці. І на, так з ними натравилась, якщо чесно. З цією капустою, поки я її зайшла, як впутуть в кастрюлю. Потім мене рвались листочки, я не знала, яких... Коротше. Колись я на це наважусь, звичайно, знову. Але поки що мені не захотілося, вже пройшло роки три. Ставь рядом, щоб вони цей. Тепер три. А що їх не можна покласти? Щоб фарш не вилазив. Чим там не сидиться. Щось треба отак. Мама казали. Казали? Мама казали, да, Маришка. Так як хочеться ручки в кипяток засунути. Тихо. Тримай. Тютелька в тютельку. Тримай! Мать! Зараз в мене є... Вилавлювай! У мене є декілька. Ти що, отут, так? Да? Тут, ну тут. Трюлю! Все, 20 хвилин з караварки. 20 хвилин? Ну да, там холодець за 20 хвилин робиться. А та штука. Я не знаю, що не як робиться холодець. А 5 хвилин. А, тобто 12. Понятно. Вони так пахнуть. Да. Боже, вони пахнуть їх, точно. Да? Реально. Точно як у бабусі пахнуть. Давай. Давай, щось на щось. Не знаю, давай як? Подумаємо. Я тут салатики зробила, а треба кудись оце викласти. Куди ми це зробимо? Що, перці викласти? Ну так, да, ми будемо їх. А може їх отак прямо з бульйоном на стілку ставити? Чуєш? Тут у мене ще... Давай цю просто кастрюлю достанемо і поставимо на... І будемо їх туди доставати. Давай. А вона гаряча? Ну така тепленька. Нормально, бери. Ой, подожди, я не... Та не гаряча, нормально. Маша, хорошо бери, бо буде жалко. Це... Маша. Так. Ні-ні-ні, треба, щоб хтось один ніс, тому що, ну, тема... Ну, це ж прикольно. Ні. Ну, давай. Та ти що, я не готова ризикувати цим скарбом заради твоїх оцих авантюр. Так. Боже, яка зручна бутилочка оця пляшка. Господи, так важко мені відкривається ловлення. Де вона? Я їм дьоркала, не тобі. А я перед тим дьору побачила. Ось. Боже. Це вообще... Що це? Просто супер-класна пляшечка. Я туди налила оливкове олії, потім визжала лимончик, додала ярчиці і дивіться, так робимо. А потім отак раз, ага, і лиш. Да, а потім раз, і в холодильник. Ну що? Ну що? Дивіться, як зручно. Угу. Огірочки мариновані. Щось я тут не врахувала. А, о, назад. О, отлично. Все хорошо. Густа дуже. Густий соус. Оп, і все назад іде. Так, ну що? Моя. Гаряче? Угу. Не сире? Не. Як у бабушки.
Ну це вона все зробила. Ми тільки запхали і зварили, реально. Ми тільки зварили. В огірках забагато гвоздики було. Дуже смачно. Перці топові. Так, пробуємо. Куштуй, куштуй. Я вже скуштувала. Каже, дуже смачно. Ага. Але гаряче. Ага. Спасибо. Ти мені дула в ротика? Це якась більш термостатна. Я просто більш голодна. Угу. Да. Що? Угу. Що? Це вони. Смачно. Все. Пішли дивитися супермаму. Так. Да.